враховуючи також ті провокації, які були і на превеликий жаль, які можемо прогнозувати, зокрема, не тільки неприпинення вогню, але і посилення терористичної загрози. Ви пам'ятаєте, що як тільки у нас були невеличкі часи для зменшення, скажімо так, активності військових дій, у нас постійно зростала активність, терористична активність російських терористичних угрупувань. І саме тому відпрацьоване детальне рішення, яке стосується комплексних заходів саме в питаннях антитерористичної діяльності. Так, Кабінет міністрів і Служба безпеки України повинні відпрацювати фактично нове положення про єдину державну систему запобігання, реагування і припинення терористичних актів і мінімізації їх наслідків. Фактично ця система передбачає три рівні загрози – це синій підвищений, помираючий високий, червоний критичний, критеріїв їх ідентифікації, їх оцінки, а також заходів, які будуть вживатись автоматично всіма суб'єктами виконавчої влади, систем територіальної оборони, цивільного захисту. І що важливо, і наші громадяни також повинні знати, які заходи вживаються і які дії вони також повинні, скажімо так, реалізовувати. Окрім того, комплекс заходів стосується побудови в країні єдиної системи цивільного захисту. Тут відповідальний орган Кабінет міністрів, Міністерство відомства, які повинні опрацювати ті задачі, починаючи з інвентаризації об'єктів цивільного захисту, завершити це питання і завершуючи навчанням широкого загалу наших громадян, і в вищих навчальних закладах, і в середніх освітніх закладах, і на робочих місцях, тому що всі ми повинні бути готові до будь-яких провокацій, до будь-яких засихань агресора, і це не повинно бути несподіванкою. Вся країна повинна бути готова відбивати агресію. І ефективне використання системи цивільного захисту дасть можливість захистити мільйони наших громадян.